835 художніх робіт, а це картини й малюнки, рисунки і етюди, за авторством Тараса Шевченка збереглись до наших днів. Але ж погодьтесь, що про Шевченка-художника ми говоримо вкрай рідко і мало, а попри все така кількість картин, рисунків і офортів вражає, і майже кожен з них має високу мистецьку цінність. Тарас Шевченко – художник слова і пензля. Таку виставку можна побачити в одній з виставкових зал Івано-Франківського центру патріотичного виховання молоді імені Степана Бандери. Автор виставки – художник Олександр Олексюк, який волею долі отримав особливе натхнення та ідею. Шевченківською тематикою наш земляк захопився з дитинства – тому з охотою згодився зробити копію полотна Катерина, але замовник відмовився викупити картину. Таке трапляється нерідко, але ж ми добре знаємо, що в житті немає нічого випадкового. Згодом до цієї копії приєднались інші і утворилась виставкова колекція, у якій тепер біля 80 робіт. Цю виставку нам люб'язно запропонував художник і колекціонер Олександр Олексюк. Дуже унікальна і разом з тим дуже скромна людина. Уродженець Прикарпаття, з Рожнятівщини, армії. Він перебував в Росії, на той час це був Радянський Союз. І після служби в армії закінчив Саратовське художнє училище. Дуже багато їздив, працював художником-оформлювачем. Все своє життя він всі кошти вкладав в те, щоб втілити давню мрію. Коли вперше йому замовили намалювати, зробити копію шевченківської роботи, а це була Катерина Тараса Шевченка, і сталося так, що замовник не взяв цю картину. І тоді в нього виникла ідея зробити ще багато картин Шевченка. Він побачив, що він це може. І подарувати своїм землякам. Насправді такої виставки в нашій області немає ніде. Тому що художник не тільки творчо передав стиль, от сам стиль Тараса Григоровича, але він ще й старався, наприклад, оформити картини так, як оформляли в 19 столітті. Малювати на такому ж папері – це, безперечно, дуже затратно з матеріальної точки зору. Але людина щаслива, що тепер цю виставку можна переглянути в нас і побачити. Катерина була не першою копією, але саме вона надихнула Олександра Олексюка продовжувати цю роботу. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі – чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Картина «Катерина» була створена влітку 42-го року в Санкт-Петербурзі. Про цю картину сам автор писав у листі до Тарнавського 43-го року. «Я намалював Катерину, коли вона прощалася зі своїм москаликом та верталася в село. У царині під куреним дідусь сидить, ложечки стружить і сумно дивиться на Катерину. А вона сердешна, тіль не плаче, а москаль дере собі, тільки курява ляга». По однім боці могила, на могилі вітряк, а там тільки степ мріє. Ось така моя картина. До копіювання творів Шевченка Олександр Йосипович підійшов відповідально. Вивчав творчий шлях великого кобзаря, художню манеру, характерні особливості в живописі та графіці. Він став завсідником Київського національного музею Шевченка. Техніка мазок вивчав Шевченка, техніка графічна, техніка рисунку мається на увазі, офорти. Це все, по суті, воно десь відповідає шевченківській манері. Роботи не всі представлені на виставці. Художник, який зараз мешкає в Києві, ще є 2/3 от таких матеріалів. Є артефакти 19 століття, багато. Є його такі творчі. Наприклад, зроблений колаж «Караюсь, мучусь»,
але не каюсь, там що цікаво, наприклад, там є портрет Шевченка з його автопортрета в солдатській шапці, є пряжка, ну, така аналогічна, який тоді носили. Також зроблено копії невеличкі його робіт на плацу і інші. Є офорти, які він виконував під час перебування у засланні. Цікава і копія одного з перших автопортретів. Перший із автопортретів Тараса Григоровича Шевченка був виконаний у 1840 році. В цьому портреті виразно відчувається вплив на Шевченка Карла Брюллова. Однією з визначних подій у житті Шевченка, а можливо і найвизначнішою, був його викуп з кріпацтва. Коли Шевченка викупляють з неволі, це також фантазія художника, зображено і портрет Жуковського. Відомо, що Карл Брюллов зобразив Жуковського, але там, погляньте, там виглядає і портрет царя, тому що відомо, що царська родина дуже багато долучилася до питання викупу, коли Енгельгарду було вручено понад 2000 тодішніх рублів. Це була величезна сума. І в результаті цього Тарас Шевченко став вільною людиною і, зрештою, зміг себе реалізувати як творча особистість. Портрет княгині Кейкуатової, написаний у 1847 році, є шедевром вітчизняного і одним з видатних творів європейського малярства першої половини 19 століття. Цей жіночий портрет був виконаний за декілька днів до арешту у 1847 році на замовлення її чоловіка, князя Миколи Кейкуватова. Колекція збиралася близько 15 років. Дуже цікава особа, це сам художник, колекціонер. Він не тільки копіює, але ще й збирає антикварні речі шевченківської доби і все, що пов'язане безпосередньо з Шевченком. Як він сам розказував, що кожну роботу він дуже детально вивчав на прикладі 5-6 репродукцій, виконував її і закінчував вже безпосередньо в Київському музеї Шевченка. Тобто, як розумієте, це дуже така скрупульозна робота, і десь ці картини так дуже детально передають шевченківську манеру, зокрема. Копія портрету Лекери Полосмакової повертає нас до однієї з мелодраматичних сторінок життя Шевченка. Тут є лише 19. Кажуть, що Шевченко пропонував їй руку та серце, але вона відмовилася покидати Петербург. Згодом вона вийшла заміж за перукаря Яковлева. І лише згодом, 1904 року, після смерті свого чоловіка, вона залишила дітей і переїхала до Канева. І приходила на могилу Шевченка кожен день. Ми навчаємо у школі дітей, як Тарас Шевченко, як поет, перш за все. І мало знаємо Тарас Шевченко як художник. Він академік гравюри, він не просто дядько у кучмі і в кожусі, але людина з величезною освітою, багатогранна особистість, творчо обдарована. І прекрасно, що тут є портрети жінок, яких любив Тарас Григорович Шевченко, портрети видатних особистостей, з якими він спілкувався, з якими і є також копії автопортретів Шевченка різних років. І навіть роботи, які копії знімав сам Шевченко, коли ще навчався у Петербурзькій академії художеств. Перший ректор Київського університету Святого Володимира Михайло Максимович та його дружина Марія були добрими приятелями Тараса Шевченка. Подружня пара Максимовичів. На верхньому портреті зображена Марія Максимович, дружина історика, етнографа, першого ректора Київського університету Михайла Максимовича. Обидва портрети були створені влітку 1859 року. Розкриваючи тему заслання, Олександр Олексюк створив колаж. Тема заслання. Зображені доля Шевченка та інших людей під час заслання. Тут прослідковуються такі мотиви. Шевченко – перший автопортрет у військовій формі. Казашка Катя, Шевченко серед товаришів, кара шпіцрутинами та покарання колодкою. Прекрасним твором живопису за авторством Тараса Шевченка фахівці вважають портрет Маєвської. Був написаний у 1843 році під час першої подорожі Шевченком Україною. Мистецька спадщина Шевченка-художника дуже цінна для нас, бо найперше вкотре підтверджує його геніальність. Сучасники і колеги з цеху пензля
вважали Тараса Григоровича видатним портретистом. Він автор великих серій пейзажів та архітектурних замальовок, зокрема української старовини, книжкових ілюстрацій. Він досконало опанував техніку офорту ще тоді, коли в Україні мало хто про неї чув. Тарас Шевченко зазнав утисків і переслідувань за мистецький задум «Живописна Україна». А у 1847 році йому було заборонено не лише писати, а й малювати. І саме завдяки Шевченкові, який всупереч забороні малював, у засланні люди дізнались про казахську землю. Олівець, перо, туш, акварель, пензель, олія, сепія, вугіль, крейда, брістольський папір, полотно, бронза, картон, аквантина, офорт – це ще не всі матеріали й техніки, якими володів Шевченко. Організатори виставки щиро вдячні Олександру Олексюку за його працю і роботи, надані для виставки. Вже почали відвідувати цю виставку, і люди зачаровані, тому що творчий стиль художника зумів він в цій манері передати оте Шевченко. Звичайно, багато він додав свого, бо ж творча особистість, але в цілому і були працівники різних музеїв, були мистецтвознавці, дуже-дуже вражає. От, власне, ця виставка вражає. А ми щасливі, тому що наша експозиція, яка присвячена ідеї державності України, і в нас було дуже мало представлено 19 століття. І тому в нас вже якби безперервно від найдавніших часів, включаючи 19 століття, адже, власне, всі націоналісти наші, на чому? Братство Тарасівців і потім Микола Міхновський, самостійники, вони всі на Шевченкові виросли, розумієте? І свою Україну любіть. Любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту, за неї Господа моліть. Це дуже актуально. Живописець, художник, копіїст Олександр Олексюк дає нам прекрасну можливість наблизитись до невичерпного джерела мистецтва Тараса Шевченка.